Це кадри з камери відеоспостереження. На них видно, як невідомий кидає в пам'ятник Степану Бандері з гуртки з фарбою. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол розповідає, камери також зафіксували, що невідомий приїхав на вулицю Крушельницької автомобілем з номерами іншої області. Про те, що пам'ятник облили фарбою, поліцейським сьогодні близько 9 ранку повідомили прибиральники, які обслуговували територію, каже Олександр Богомол. Слідчі обстежили територію навколо пам'ятника, опитали людей та переглянули відео з камер. Зараз поліцейські шукають того, хто це зробив. Маємо ми поки що, що це особа чоловічої статі, маємо його зовнішній вигляд, маємо одяг. Відео не дозволяє нам чітко розглядіти його обличчя, однак ми, думаю, знайдемо через камери безпечне місто і автомобіль. Відповідно, його маршрут. Слідчі кваліфікували справу поки як хуліганство. Зараз я вже ініціював перед керівником органу досудового розслідування переглянути кваліфікацію про можливу додаткову кваліфікацію за статтею 161, це розпалення міжнаціональної ворожнечі. Відповідно до цих статей чоловіка можуть оштрафувати від 8500 до 17000 гривень, арештувати до 6 місяців або обмежити його волю до 5 років. Фарбу з пам'ятника Бандері відчищають комунальники. Про це розповів директор об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя Микола Ткач. Пам'ятник був пошкоджений також не тільки сам постамент, а і підніжжя пам'ятника. Враховуючи погодні умови і то, що фарба вже встигла трошки застигнути, скажімо так, і мінусову температуру, вона вкрай тяжко починає відмиватися. Тому очищається навіть трошки бронз. Вихід з ситуації знайдемо. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль.